Получается, что? Что подлили бензину под капот. І капот запалав, получається, тут, да? Весь двигун згорів, і взагалі весь джип, получається, зараз він, ну, непрацездатний, і відновленню він, ну, не підлягає. Перша точка зору, да, що це, получається, проросійські якісь, да, от, там, сєпори, вата, чи я навіть не знаю, як їх назвати. Ну, от, а другий варіант, що все одно все веде до ГЕПи, да, до якісь там його поплічників. Да, от. В городе Харькове и на прошлой неделе были пожары, связанные с заносом открытых источников огня. Это, конечно, то, которое ближе. Это по улице Тринклера, когда 4 автомобиля сгорело, и огонь в любой момент мог перейти на рядом стоящие автомобили. Везде одна из основных версий – это занос открытого источника огня.